Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини у студії працюю я, Руслана Козиряцька. Про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Грошей не брали, а все одно винні фінустанові. На Дніпрян оформлюють грошові позики. Без них як не втрапити на гачок? Ремонт водогону. До кінця тижня без води зостануться 1500 кам'янчан. Лідери змін. Інноваційний проєкт для освітян стартував у Кам'янському. Туреччина, Єгипет або Мальдіви. Де відпочиватимуть дніпряни цього року та чи вже бронюють подорожі на літо? У Дніпрі організували майстер-клас з петриківського розпису для дітей з інвалідністю. І про це та інше більш детально. Кредитні шахраї на Дніпрян оформлюють грошову позику. Без них тепер у людей вимагають борг-колектори. Проте ті знизують плечима, мовляв, віддавати нічого, бо ніяких грошей не брали. Відтак змушені судитися. І судова тяганина затягується на роки. Із одним із таких ошуканих спілкувалася наша Галина Ізмайлова. Ігор Рівченко – інженер-електронщик. Говорить, ніколи не брав кредитів у дрібних фінансових організаціях. Проте восени 2018-го йому подзвонили невідомі і почали вимагати повернути гроші, які він нібито винен фінансовій компанії. Відтоді почалося справжнє пекло, говорить чоловік. Виявилося, на нього хтось оформив кредит у 10 установах. Загальна сума позики – понад 100 тисяч гривень. Іноді до 30 дзвінків на день буває, і это неудобно очень. Это получается, мне приходится телефон либо держать на беззвучке, либо, то есть мне нужно много общаться по работе, мне нужно как бы на звонки начальства отвечать. И у меня как бы нет для этого возможности, потому что иногда бывает просто смотришь на телефоне, ну не поймешь, кто звонит. Может быть, это какой-то клиент звонит и піднімаєш трубку, там тобі угрози якісь. Так Ігор живе вже третій рік. Скаржиться у поліцію і постійно судиться із фінансовими організаціями, аби довести, що гроші вони давали не йому. Был предоставлен не мой паспорт, не мой паспорт, то есть не мои цифры паспорта, не мой номер, но мои персональные данные, ну, которые касаются фамилия, имя, отчество мої, дата рождения і ідентифікаційний код. Дві фінансові організації визнали, що Ігор став жертвою шахраїв, каже адвокат Ігоря. Проте нині у них все ще 9 судових справ, де треба довести, що його клієнт грошей не брав. Кожен з нас може стати заручником такої ситуації, оскільки відповідність закон про електронну комерцію визначає отримання кредитів через систему інтернет з підтвердженням виключно тільки з одноразовим ідентифікатором. Якщо один раз взяла кредит, вона попала в Українське бюро кредитних історій, хтось може скористатися цим відповідності і, представившись з вами в системі інтернет, а саме заповнюючи анкету, вказавши інший номер, таким образом себе вертифікувати і відповідності підтвердити, що дійсності він та особа, і отримати. Саме так через інтернет на Ігоря і оформили 10 кредитів, говорить адвокат. З 2019 року у поліції розслідують цей випадок. Відкрили 3 кримінальні провадження. Перевіряють інформацію про укладання договорів щодо отримання грошових коштів в різних фінансових установах. Направлені запити. Наразі тривають слідчі дії. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Все почалося з компанії «Компаньйон Фінанс», говорить Ігор. На сайті цієї компанії йдеться про те, що вони дають кредити і без фото зі своїм паспортом. Мовляв, розпізнати шахраїв можна і без цього. Телеканал «Відкритий» направив інформаційний запит до «Компаньйон Фінанс». На відповідь очікуємо. Адвокати ж радять усім, хто потрапив у подібну халепу, не зволікати, збирати докази, йти до поліції та до суду і не терпіти знущання колекторів. Тим паче, що з березня 2021-го їм законодавчо заборонили погрожувати боржникам і телефонувати більше, ніж двічі на добу. Детальні умови кредиту прописані не у рекламі, а у договорі. Тому знаєш що? Договір потрібно уважно читати. Галина Ізмайлова, Роман Івашинов, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».
Понад 6 сотень жителів Дніпропетровщини одужали від коронавірусу за минулу добу та майже стільки ж захворіли. Найбільше нових випадків корони у Дніпрі – понад 200 та Кривому Розі. Таким чином, наша область на другому місці в Україні за кількістю інфікованих за минулу добу. Поряд із Дніпропетровщиною в антилідерах Харківська, Донецька, Запорізька області та столиця. Всього в лікарнях України на даний момент перебуває 31 707 хворих або з підозрою на коронавірусну хворобу. Із них на кисневій терапії 28 041 людина. Це 88% від усіх госпіталізованих. Супротив епідемії на Дніпропетровщину надійшло ще 2340 доз вакцини від коронавірусу спільного виробництва Pfizer та BioNTech. Це вже третя поставка цього препарату в регіон. Вакцину привезли у спеціальних боксах із сухим льодом. Її зберігають при температурі мінус 70 градусів. Всередині контейнеру – датчик для монітору показників. Дані надходять до Центру громадського здоров'я МОЗ. Цим препаратом вже вакцинували понад 3 тисячі людей області. Через 3 тижні проведуть повторне щеплення. Загалом в області препаратами різного виробництва вже вакцинували понад 66 тисяч мешканців. На цьому тижні ми завершуємо вакцинацію коронаваком. Це у нас маломобільні групи населення, а також їхні доглядальники, а також працівники закладів освіти, які будуть залучені до ЗНО. І вже з 13 травня ми починаємо ревакцинацію тих людей, які були щеплені коронаваком, тобто на 28-й день. З 11 травня школярі Дніпра повертаються до звичайного режиму навчання. Таке рішення прийняли 7 травня на засіданні спецкомісії з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Водночас у позашкільних навчальних закладах міста продовжать заняття без доступу батьків і відвідувачів. Також у Дніпрі до 20 травня діятимуть карантинні обмеження у перевезенні пільгових пасажирів у громадському транспорті. Для них безкоштовний проїзд буде доступний, як і раніше, лише з 10 до 15. Майже 500 будинків Кам'янського залишаться без води до кінця цього тижня. У місті тривають ремонтні роботи місцевого водогону. Тож на проспекті Свободи цілодобово працює техніка. Там міняють заіржавілі комунікації, яким по 40 злишком років. З 5 по 9 травня водопостачання у будинках на вулицях Республіканській, Лісопильній, проспектах Свободи та Аношкіна і частково Шевченка припинено. Аби швидше повернути воду кам'янчанам, ремонтники працюють цілодобово. Кожного тижня тут тривають аварійно-відновлювальні роботи, тому було вирішено вперше таки провести масштабні роботи спільно з Кам'янським водоканалом, Ульським водоводом. Зараз триває демонтаж водоводу, який строк експлуатації якого закінчився 20 років тому, і прокладено нову 500-ту трубу металеву. Лідери змін. Інноваційний проєкт для освітян стартував у Кам'янському. Він покликаний виявити кращих педагогів, а також розвити в них лідерські навички. До проєкту залучили більш як 20 освітян. Більше у наступному сюжеті. Якщо раніше адміністрацію навчального закладу формував його директор, то нині освітяни доводять свою спроможність займати посаду через конкурс. Мета проєкту «Лідери освітніх змін» – виявити кращих освітян, які згодом стануть лідерами у своїх школах та ліцеях. Почути їх побажання і їх бачення ролі керівника в організації розвитку і реформування освіти, як вони бачать своє місце в майбутньому в освітній сфері. Ми залучаємо до роботи в цьому проєкті представників Дніпропетровської академії неперервної освіти, ми залучаємо фахівців з України, у нас буде представник Вінниччини. Співавтори ідеї – Департамент з гуманітарних питань міськради Кам'янського і Центр професійного розвитку педпрацівників. На презентації освітяни подивилися мотивуючий відеоролик, грали в інтерактивні ігри, а також поділилися своїм баченням лідерства. Керівник навчального закладу – це, на мою думку, в першу чергу менеджер. Тобто це ця людина, яка
розбирається абсолютно у всіх сферах, як господарських, так і педагогічних. Ця людина повинна бути і гарним психологом як для колективу, так і для дітей. У гуманітарному департаменті кажуть, хочуть у такий спосіб налаштувати педагогів на командну роботу, а це у свою чергу позначиться і на якості освіти. Цікаві особистості сьогодні прийшли, активні, і вони дійсно готові шукати якісь нові креативні рішення управлінські. І думаю, з них вийдуть майбутні керівники, але попереду ще дійсно тривала робота. Людина, яка планує стати керівником, повинна озброєна бути професійно знаннями, а вже потім десь якісь долучати свої особисті якості. Найближчим часом освітяни запланували ще 4 такі зустрічі. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Жовті, помаранчеві та червоні квітучими роблять клумби Дніпра. Комунальники засаджувати рослинами розпочали і парк пам'яті та примирення. Там з'являться зо 3,5 тисячі рослин. Третина з них прикрашатиме територію біля військового меморіалу. Загалом впродовж 2 тижнів у парках міста висадять понад 45 тисяч квітів. Зокрема, насадження з'являться у парку Шевченка, Глоби, Севастопольському, Богдана Хмельницького та Зеленому Гаю. Тут раніше стояв пам'ятник по центру клумби, але і багато років і до цього, і після цього тут взагалі не було квітів. Зараз ми вперше за останній час відновлюємо цю клумбу. На клумбі у нас сальвія декількох сортів, у нас тагетиси, тобто наші або чорнобривці, як звично, теж різнокольорові такі, буде чудовий візерунок, і по центру буде сальвія. Тобто у нас клумба не тільки двомірна, а ще й трьохмірна, тому що квіти мають різну висоту. Рожеве мереживо. Алея сакури розквітла поблизу Дніпровського залізничного університету. Цьогоріч символ Японії розпустив свої пелюстки пізніше, ніж зазвичай. Поки розпустилися не всі квіточки, втім, сакури вже збирають під своїми гілками сотні дніпрян. Вони милуються японською вишнею та роблять селфі. У 2020-му сакури були огороджені сигнальними стрічками, бо їхнє цвітіння збіглося з жорстким локдауном. Тоді до квітучих дерев відпускали лише подвійко, інші чекали в черзі. Нині ж таких табу для відвідувачів немає, аби рожеве цвітіння радувало дніпрян та гостей міста якнайдовше. За алею наглядають курсанти військової кафедри вишу. Трогать можна, фотографуватися, але от ребята, які приходять, отак обламують їх, це теж дуже неприємно. Так кожен пройде, обламають, вже пуста алея буде. Вежливо просимо людей відійти в іншому місці сфоткатися, не трогати ветки, не ламати. Я в восторге, я перший раз на таких цвітеннях, дуже подобається, супер. Просто я навіть швидко переодягла весеннє плаття. Дуже, дуже круто. Дуже гарно. Така думка, що треба й вдома посадити, щоб всі радувалися. Більше треба, щоб таких дерев було по місту. Цими вихідними Україна відзначає 2 важливі дати – День пам'яті і примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Наша держава не тільки серед пострадянських республік, а й з усіх країн світу зазнала найбільших втрат у період з 1939 по 1945 роки, запевняють історики. За різними оцінками, в Україні загинули понад 10 мільйонів людей, було зруйновано 700 міст та 30 тисяч селищ. 8 травня 1945 року ввечері за центральноєвропейським часом було підписано акт про капітуляцію Німеччини. Тож у ці дні ми вшановуємо пам'ять про кожного солдата, який боровся проти нацизму за наше майбутнє. Цифра по Дніпропетровщині приблизно 150-200 тисяч осіб, 70 тисяч з яких приходиться на місто Дніпропетровськ. З яких 35 тисяч загиблих – це військовополонені радянські, які загинули в нацистському шталазі. Це вулиця Робітнича, якщо хто знає, там жіночий монастир є. Ось 35 тисяч осіб, більша частина загинула саме взимку 41-42 рік. У Дніпрі вшанували пам'ять дорожників та автомобілістів, які загинули у Другій світовій.
Обеліск пам'яті загиблим воїнам звели у 1970 році за ініціативою дніпровських шоферів. Вони кажуть, приходити туди – це вже традиція. Відвідують меморіал напередодні Дня пам'яті і примирення та восени на своє професійне свято. Напередодні облагородили територію меморіалу власними силами, прибрали сміття та скосили траву. До пам'ятної події долучилися представники дніпровських автопідприємств, дорожніх організацій та члени обласної профспілки. Присутні поклали до підніжжя меморіалу вінки та квіти, а також згадали полеглих хвилиною мовчання. Всі будуть в масках, всі будуть з дистанціями. Уже хто-то поклав квіти, хто-то прийде зараз покладе, хто-то пізніше покладе. Тобто ми розтягнули. Але кожного року, в переддень свята, ми проводимо такі заходи. І ця традиція, дякуючи автомобілістам, дякуючи їхньому розумінню і пам'яті, вона отримується і дотримується, і буде дотримуватися. 1500 поліцейських та нацгвардійців в області контролюватимуть порядок під час масових заходів, присвячених Дню пам'яті та примирення та Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Їх, за даними поліції, проведуть в області зо два десятки. Правоохоронці слідкуватимуть за тим, аби у натовпі не виникло сутичок, а також контролюватимуть дотримання карантинних вимог. Заборонено використання георгіївських стрічок. За це передбачена адміністративна відповідальність. Стаття 173 прим. 3 Кодексу України про адміністративну відповідальність. Також є кримінальна відповідальність, передбачена статтею 436 прим. 1 за розповсюдження і використання символіки тоталітарних режимів. Туреччина, Єгипет, а також Мальдіви та Домініканська Республіка – це найбільш популярні туристичні напрямки 2021 року, кажуть фахівці. Тепер країни для туристів поділяються на дві категорії – ті, що мають прості правила в'їзду, і з більш жорсткими вимогами до мандрівників. Куди дніпряни зазвичай їдуть відпочивати та чи вже бронюють подорожі на літо, Юлія Демченко з'ясовувала. Єгипет та Туреччина – два улюблені маршрути дніпрянки Марії Слуцької. Разом зі своєю трирічною донечкою жінка нещодавно повернулася із Єгипту. Привезли купу позитивних вражень. Запевняє, жодних незручностей через карантинні обмеження. Я така безстрашна мама і туристка. Вимоги, каже, як і скрізь – дотримання карантинних обмежень та масковий режим. В готелі в основному, преимущественно, роздають їду. Персонал роздає їду порційно, да, тобто не везде є можливість самому собі накладати їду. В принципі, да, везде стоять санітайзери, міряють температуру. Чесно, мені не мішає це віддихати, яких-то определених неудобств я не іспитувала. Тепер у планах Марії – Туреччина. Поїздку, каже, спланувала заздалегідь. Нетривалий переліт та лояльні правила для туристів були головними критеріями при виборі маршруту. Такі особливості враховують і інші туристи, кажуть фахівці. Зараз країни умовно поділяють на дві категорії. Ті, що не вимагають обов'язковий ПЛР-тест після прильоту на місце, і ті, де він – головна умова. Є країни, які обов'язковий тест требують по прильоту, що немножко ускладнює перебування туристів на відпочинку. Це Об'єднані Арабські Емірати, це Грузія. Грузія з 1 марта стала приймати громадян України. Це Кіпр. Найбільш лояльні правила для в'їзду туристів до Єгипту, Чорногорії та Домініканської Республіки, а також до Туреччини. Попри введення жорсткого карантину, суворих обмежень для мандрівників там не вводили. Запустили прямий чартерний рейс на Сербію. Раньше эта страна не была настолько популярна. И также в этом году увеличилось количество бронировок в Каппадокию, это регион Турции. Ранее туристы посещали этот регион, но не так часто. Також у 2021-му українці охоче мандрують до Албанії та Тунісу. Беруть пакетні тури, бо так простіші умови в'їзду. А от Об'єднані Арабські Емірати обирають ті, кого не обтяжує тестування по прильоту до країни. По прильоту в Емірати обов'язкове тестування за счет государства туристичного. Його не платять за тестування, але у нього трохи часу теряється там по прильоту. Во время ожидания тестування некоторые отели позволяют пользоваться территорией, да, некоторые отели просят
ожидать в номере, да, результата теста, но это буквально максимум там 5-6 часов. Дізнавшись умови в'їзду до України, туристи подекуди змінюють маршрут, кажуть у агенціях. Зокрема, складними правила були у Шрі-Ланці, тому деякі мандрівники відмовлялися від цього напрямку. Однак завжди є такі, кого не зупиняють складнощі та не лякають фінансові втрати, що можливі при відмові від заброньованої подорожі. В прошлом году більше було таких ситуацій, коли клієнти хотіли відказатися, але, к сожалению, так як це правило країни, куди ми літаємо, и тут нет вины ни туроператора, ни клиента, ни нашего как турагентства. Ну, приходилось лететь, потому что это было дешевле, да, все-таки сделать этот тест и полететь, нежели аннулировать тур и иметь какие-то финансовые потери. Подорожі мандрівники планують завчасно. Утім, якщо раніше бронювали їх десь за півроку, тепер за кілька тижнів. Позначилися карантинні обмеження і на ціновій політиці. Вартість подорожі до деяких країн стала приємнішою. Серед таких у турагенціях виділяють, зокрема, до Домініканську республіку. А от дніпрянка Марія все одно збирається до Туреччини. Налаштована на гарний відпочинок і попри локдаун, який запровадили Україні до 17 травня. Планує привезти чимало гарних спогадів та морських емоційних фотографій. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Болгари, греки, вірмени, грузини, білоруси, бразильці і не тільки. У Дніпровському університеті митної справи та фінансів освятили пасхальні страви представників народів світу, які у них навчаються. Великодні піснеспіви лунали на десятках мов світу. Представники діаспор танцювали, пригощали національними стравами та розповідали про свої традиції святкування Великодня. Наприкінці свята кожен бажаючий міг взяти участь у майстер-класі та виготовити Пасху. У нас в університеті однією з спеціальностей, які у нас здобуваються здобувачами освітньої послуги, є готельно-ресторанна справа. Інша спеціальність – то є туризм. Це якщо не говорити про міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини. Тобто ми, що називається, відкриті до світу і готуємо фахівців, які в цьому світі працюватимуть і даватимуть, ну скажімо, можливість знайомитися іншим світом. Тому для нас є дуже важливим те, що щоб ми представляли і країни, і їхні кухні, і їхні культури. Ми, греки, завжди раді співпрацювати і представляємо тут Європу. Дуже приємно всіх бачити. І це, звісно, здорово – зустрічатися, спілкуватися, показувати культуру друг друга. Позитивні емоції та щирі посмішки у художньому музеї Дніпра організували майстер-клас з петриківського розпису для дітей з інвалідністю. Могли долучитися і батьки. Хлопці-дівчата навчалися малювати та опановували техніку петриківського орнаменту. Секретами майстерності зі тлахами поділилася дніпровська художниця, чиї роботи прикрашають зали музею. Як це було, бачила знімальна група «Відкритого». Мережево барв – так називається авторська виставка майстрині петриківського розпису Вікторії Тимошенко. Художниця виводить пензлем понад 35 років. Це мистецтво у її родині передається від покоління до покоління. Жінка розповідає, ще її бабуся розписувала петриківкою власну хатину. Опанувати мистецтво розпису художниці допомогла матір. Тепер секретами майстерності ділиться і сама Вікторія. Кожна людина, яка приходить на виставку, яка дивиться на роботи, на якісь, да, і вона думає, чи зміг би я так, да? Навіть не навчаючися в якомусь закладі. Тобто я вважаю, що потрібно кожній людині дати таку можливість. Петриківський розпис – це техніка. І коли ти знаєш послідовність цих мазочків, то все тоді виходить дуже чудово. Перші фарби петриківські майстри робили самостійно – з відвару трав та овочів. Нині для створення малюнку знадобляться гуаш та клей. Раніше використовували яєчний жовток, сьогодні використовують клей ПВА. Він закріплює фарбу і робить її більш густішою, тоді він краще лягає на пензлик. У майстер-класі з петриківського розпису взяли участь діти з інвалідністю від 10 до 17 років та їхні батьки. Вмочуємо повністю пензлики, якими ми з вами робили підкладочку, повністю, щоб вся шерстка у нас була в жовтому кольорі. Намалювала пташку з квітами як символ щастя і Настя. Долучився до творчого процесу і батько дівчинки.
Чтобы она узнала для себя что-то новое, отложилось в нем какие-то интересные эмоции, встречи. Я очень хочу, чтобы она развивалась в этом контенте. То есть ей нравится рисовать, ей нравится лепить. Майстер-клас організували представники однієї з благодійних організацій. Кажуть, дітям з інвалідністю необхідна особлива увага. До того ж, такі заняття розвивають дрібну моторику, творчість, креативність та заспокоюють нервову систему. Ми проводимо різні конкурси, фестивалі, майстер-класи. Це розвиток для них. Діти, які з вадами, у них немає доступу до таких майстер-класів. Малюнки, що зробили власноруч, дітлахи забрали з собою на пам'ять. А ось переглянути роботи авторки виставки можна до 9 травня у художньому музеї Дніпра. Марія Требошенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання новина на цю годину. Я з вами прощаюся. Більше новин ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А от якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще та все буде добре.